Сергій Лещенко, радник керівника Офісу президента України, разом з нами в ефірі. Будемо зараз обговорювати турне, яке було у нашого верховного головнокомандувача. Пане Сергію, ось з очевидного таким фінальним акордом для всіх було звільнення командирів Азову. Ми всі дуже тішилися. Які би ще результати, можливо, ті, які не стільки на поверхні, але теж дуже важливі, і на яких би слід сконцентрувати нашу увагу? Ну, по-перше, саме звільнення азовців – це величезне досягнення як президента, так і керівника Офісу Андрія Єрмака, який на адміністративному рівні, на рівні виконання цього доручення домігся мети. Ви знаєте, ми бачимо лише останній ланцюг цього дуже складного процесу. Наші герої на українській землі. А наскільки це складно було, наскільки це потребувало делікатних зусиль, ну, навіть складно уявити. Адже, згадайте, умовою їх звільнення публічно Путін наголосив, що вони будуть перебувати на території Туреччини до закінчення війни. Але українці борються за своїх, попри те, що Путін каже, або про що він мріє в своїх блакитних мріях. Українці вже тут з Україною, з українцями, і наші герої долучаться до Збройних сил України, як вони самі повідомили, для того, щоб бити ворога на нашій землі. Тому це досягнення, яке саме по собі, я думаю, окремий суттєвий дуже розділ в історії України, в сучасній історії України останніх 500 днів, які ще наші історики будуть теж окремо аналізувати. Далі, звичайно, само по собі турне історичне, воно відбувається в переддень саміту НАТО. Всі країни є членами НАТО, і величезні відповідальності як президента, так і, повторюся, адміністративно це все дійснюється руками Єрмака, це гарантії безпеки для України. І, звичайно, наша мета – це членство в НАТО, яке забезпечить гарантії незалежно від того, хто при владі, хто намагається на Україну кинути злим оком. Якщо ми член НАТО, це колективна безпека. Але на сьогоднішній день членство в НАТО для України є метою, до якої ми прийдемо після закінчення війни, це очевидно. Для того, щоб вже зараз, поки війна триває, мати гарантії, відбуваються ці складні переговори. І саміт НАТО цього тижня покаже, я переконаний, суттєвий прогрес для України в частині гарантій. А третє, це дуже важливо, озброєння, звичайно. Не всі бачать, знаєте, знову ж таки, цей ланцюжок в розвитку, бачать кінцевий результат. Приїхали в Україну БК, приїхали в Україну бронь. Броньовані автомобілі, машини, танки, БТРи, БМП і так далі. Але особливо пострадянське озброєння – це все якраз ті країни, які колись входили до Варшавського договору. Болгарія є одним з визначальних партнерів України. Але так само країни Чехія, Словаччина – теж дуже близькі наші соратники. І тому тут залишається, скажімо так, не в публічній частині дипломатії, але теж серйозний результат. Ну і, звичайно, зверніть увагу на Туреччину. Тут для України величезні можливості в частині підтримки наших ініціатив зернового коридору, який фактично зупинився знову. І Путін шантажує і весь світ, і найбідніші країни, і нас тим, щоб отримати те, що він бажає, шляхом тиску, важелем зернового коридору. Тобто нема зерна, поки не виконані його хотілки. Але Туреччина з нами в цьому санкції переконані. Ну, я сказав, я не хочу їх статус якось показувати, що вони за когось проти когось, але точно вони розуміють ту брудну гру, яку грає Путін. Оце дуже важливо. І це теж одна дуже визначальна, переконаний, ціль цього візиту. Загалом безпрецедентний візит, стільки країн під час одного виїзду за кордон наш президент, ну, якщо мені зраджує пам'ять, ще ніколи не під'їздив стільки столиць одночасно. Були зустрічі в одній столиці з кількома лідерами, а так, щоб таке турне зробити, це визначально. Звичайно, це заслуговує, ну, відзначення, крім того іншого, ще й сміливості нашого керівництва, яке, попри оголошене полювання за те, щоб нашого президента вбити, це не приховується російської влади, але він наважується на такі кроки, які слугують українському національному інтересу. Тому я не хочу, можливо, так пафосно це все розписувати, щоб хтось не сказав, що от я тут намагаюсь якось більше додати фарб, але просто кожен має сісти і подумати, наскільки це складно, наскільки це важливо, наскільки це ризиковано, наскільки це
безпрецедентно. За всіми цими подіями стоїть дуже серйозна робота, яка виконана, я переконаний, бездоганно. Ну що ж, дякуємо вам. Ми пане розуміємо... Сергій, буквально пару секунд. От ми обговорили ті візити, які були. Чи станеться цей візит? Чи поїде президент Зеленський на саміт НАТО? Тому що Столтенберг сказав так, але офіційної позиції з Офісу президента не було. Так, але ми розуміємо, що кожне рішення президента, воно має великі наслідки, величезні наслідки і матиме. Я вас прошу, можливо, не дивитися на це якось критично, але питання безпеки президента – це його пріоритет. І дуже часто він повідомляє про відвідування певних міст або територій вже коли залишить ці території. І дуже серйозне роздратування викликає в охорони президента, в спецслужб, коли деякі країни дають витік в пресу, і вони напередодні його візиту повідомляють, що він буде там та й там. Тому де буде президент, ми всі дізнаємося. Але там, де він буде, буде вирішуватися український інтерес і умови перебування нашого президента в кожному місті європейських столицях, незалежно чи там саміт буде НАТО, чи там буде двосторонні переговори, умовою є те, щоб посилити Україну в цій війні і зробити Україну переможцем після закінчення війни в частині як гарантій, так і виплати компенсації українцям, так і зрештою інтеграції України в найкращі провідні інституції, які виникли в Європі після Другої світової війни. Дякую. Але щодо графіку, будь ласка, і мене не питайте, і інших не питайте. Це питання життя або смерті конкретних керівників нашої держави. Не можна це питання перетворювати на такі, знаєте, якби шоу. Все-таки тут важливо по наслідках візиту вже аналізувати результати. Сергій Лещенко, радник керівника Офісу президента України, долучався до об'єднаного марафону.